Процес прикрашання ялинки зближує сім'ю, дарує відчуття свята і затишку в домі. Але під час святкового ажіотажу важливо не розгубитись у різноманітті прикрас. Намагайтесь обрати декор, який вдало поєднується з вашим інтер'єром. Можна оформляти ялинку фруктами, яблуками, мандаринами, але знову ж таки мати в тому все-таки смак і вчасно зупинитися. От щоб це не було, не виглядало несмаком, обирати або одного кольору, так, наприклад, оці яблучка, якогось більш-менш такого подібного розміру. Ну, тобто можна робити масу варіантів з ялинками і кожен рік міняти і не використовувати, ну, багато фінансів для цього. Декоратор Інна Рудик каже, що насамперед варто віддати перевагу іграшкам з натуральних матеріалів. Цьогоріч в тренді декор з використанням шишок, засушених фруктів та тканин, мішковини, льону та стрічки. У мене були ялинки, які я до сіна доплітала сушену лаванду, чебрець і м'яту. Вони були такі запашні, що люди просто нюхали їх. Вони казали, я просто хочу заради запаху. А ще плюс, якщо там була кориця, бадьян, вона давала також свій аромат. І тому завжди якісь такі природні матеріали, вони тепліші. Але, звичайно, пластик, він залишається, як то кажуть, популярним через те, що він багато років зберігається, його можна купити і використовувати дуже багато років. Декораторка радить дотримуватись принципу мінімалізму. Кілька ялинкових гілочок у простому глечику або кілька шишок і мерехтливі вогники виглядатимуть елегантно і святково. Якщо ж ви власник маленької квартири, її теж можна задекорувати по-особливому. Нехай це буде маленький декор, але нехай він буде дивитися ансамблем. Саме ансамблем в кольорі, в стилі, щоб вони доповнювали один одного. Це можуть бути текстильні подушки, це можуть бути серветки святкові на стіл, це може невеличкий бути декор, коли ви будете приймати гостей, прикрасити якісь свічечки. В маленькій квартирі це реально. Навіть якщо ви не можемо собі дозволити поставити ялинку, гарну, шикарну, пишну ялинку, ми можемо зробити на стіні ялинку, імітацію з якихось палок, дерев'яшок, чи з якоїсь світлової гірлянди, чи навіть ось використати ось таку альтернативну ялиночку, яку можна поставити на столик, де будуть прийматися ваші гості, чи знайти для неї окреме місце, яка не займає багато площі, яку можна потім легенько сховати і використовувати ще багато років.